олія та акрил, а також графіка, вітраж, різьба, кераміка. Різноманіття технік вражає. І все це у творах, представлених на тематичній зимовій виставці члени Михуського народного творчого об'єднання «Митець Верховини». Об'єднання виставило около 36 робіт. Учасники, в принципі, всі члени об'єднання. Є в нас дебютанти, які виставлялися, молоді художниці. Близько 40 робіт, серед них і роботи початківців. На полотнах зима, новорічно-різдвяні мотиви та відображення місцевої традиції. Є сюжетні композиції, є коляди, є от ангелочки різдвяні, але присутні також зимові пейзажі, зимові якісь натюрморти, портрети. Дівчата, які вперше взяли участь у колективному вернісажі, мають пряме відношення до творчих сімей. Так Евеліна Пашко з родини художників, що свого часу стояла у витоку створення митця Верховини. Тож дівчина вже в третьому поколінні продовжує справу відомого дідуся. Софія Чепинець також прийняла мистецьку справу від батька, який є членом об'єднання. Третя ж дебютантка Анна Рущак теж працює у сфері мистецтва. В цій картинній галереї проводиться постійно якісь різні виставки, присвячені до різних подій. Зараз, на даний момент, присвячена до новорічно-різдвяних свят. Дуже гарно. Виставка вразила не лише дорослих поціновувачів мистецтва, а й дітей, які завітали до галереї поколядувати. Свято коляди ми проводимо на станції юних туристів десь вже четвертий або п'ятий раз. Це вже в нас стало традиційне. Кожне село, яке взяло участь у святі коляди, намагалось відтворити ті колядки, які притаманні саме їм. Зокрема, художникам співали колядницькі гурти з Яблунівки, Золотарева та Рокосова. Щодо виставки, то триватиме вона аж до кінця зими.